Автопробіг до Дня подяки. В п'ятницю до Хмельницького приїхали автомобілісти із міста Тернопіль. Близько двох десятки автівок дісталися обласного центру в рамках популяризації 500-річчя реформації. Автопробіг організований для того, щоб заявити про себе, заявити про протестантський рух, взагалі про реформацію, оскільки в Україні це не є так відомо. Але сама Україна, вона тісно пов'язана з самою реформацією, яка відбулася в Німеччині, тому що наука, освіта, правознавство – це все зв'язано з реформацією. Тому що ця епоха реформації дала дуже багато вчених. Зокрема, є із України, з Хмельницької, з Тернопільської області. По дорозі до Хмельницького колона відвідала ще кілька міст, де учасники колони роздавали пізнавальні буклети та спілкувалися із громадою. По дорозі ми заїжджали в Підволочиськ, там роздавали людям буклети, пояснювали про реформацію, що це, як. І також в Волочиську ми заїхали на площу, нас зустріли представники влади. Учасники автопробігу із Тернополя кажуть, тепер цю естафету із просвітництва і популяризації передадуть хмельничанам. Ті ж, в свою чергу, поїдуть іншими містами країни. Передаємо естафету вашим місцевим водіям, які потім поїдуть в Умань, тоді, здається, Вінниця, якщо я не помиляюсь. І всі автопробіги мають зійтися в Києві на День подяки 17 вересня на Центральній площі. Максим Посполіта, Сергій Криштопа, новини телеканал ТВ7+.